Герой Небесної Сотні Олександр Храпаченко був активною і життєрадісною людиною, пригадує його наречена. Катя дивиться на їхні спільні світлини. Там назавжди завмерли щасливі моменти, яких більше ніколи не буде. Куля снайпера на Інститутській перервала життя усміхненого юнака. Його надійність, його не підвела ніколи в житті. Я думаю, що Україна може пишатися його надійністю з її сторони, тому що він не підвів свою країну. Яким був Олександр Храпаченко, одразу можна зрозуміти з численних фотографій. У міському будинку культури представили добірку з понад півсотні його світлин. На одних він дивиться зі сцени, на інших усміхається в скалолазному спорядженні. Обабіч декілька останніх фото героя під час Революції Гідності. Триюрідна сестра Ольга розповідає присутнім про Сашка. Вона – одна з ініціаторів проведення заходу. Мене наповнює радість, тому що прийшло багато друзів. І те, що їх прийшло багато, це для мене не дивина. Я знаю, що в нього було дуже багато друзів, і він дуже активна людина, тому його люблять і продовжують нам розповідати цікаві історії, навіть поза виставками. І насправді я щаслива, що пам'ять його живе. Триватиме виставка до 4 березня. Усі відвідувачі можуть написати декілька гарних слів про Сашка в спеціальній книзі відгуків. До слова, незабаром місцеві скульптори планують звести у Рівному на алеї за кінопалацом меморіал героям. Все, що ми можемо дати наразі нашим героям, це пам'ять. Це навічно вкарбувати їх імена в нашу історію. Історію, з якої вже до цього тисячі героїв було затерто. Але надалі такого не повториться. Жоден герой не буде забутий. Розповісти більше про героя хоче і телеканал РТБ. У суботу о 17-й годині стартує телерадіомарафон «Дорогою свободи», а о 20:15 ми продемонструємо документальний фільм про Олександра Храпаченка. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».